Якщо природнє озеро Синевир завжди приваблювало туристів своєю загадковістю, то Вільшанське водосховище вражало масштабами. Кілька кілометрів водного дзеркала, де відображались мальовничі Карпати, такою штучна водойма була минулої осені. Та варто було лише глянути на береги, магія зникала. Усю картину псувало сміття. Зараз водосховище без води, її спустили кілька тижнів тому. Ось так зараз виглядає Вільшанське водосховище замість водного дзеркала. Такий собі місячний ландшафт. Та єдина відмінність – на супутнику землі навряд чи можна побачити купи пластику. Воду спустили для чергового профілактичного огляду гідроспоруди, а також щоб саму штучну водойму очистити від сміття. Щоразу 5 років приїжджає державна комісія. І вода в водосховищі спрацьовується під те, щоб державна комісія могла оцінити ситуацію і стан гідроспоруд, які зараз є тут на Вільшанах і на Треблярівській ГЕС. Для цього треба спустити водосховище, щоб вони могли оглянути гідроспоруди, оглянути водоприймач, оглянути всі решітки, в якому вони стані, і надати заключення. Весь непотріб у водосховищі несуть річки та потічки із сіл, що знаходяться вище за течією, а викидають відходи здебільшого пластик місцеві жителі. Все починається зверху. І весь цей мусор, який не складується, не вивозиться, не переробляється, він скидується населенням в річку. І це ні для кого не секрет. Відповідно, весь цей мусор притікає вниз, припливає туди, де самі нижні точки. Сміття захаращує саму водойму, а засмічення пластиком позначається на роботі гідроелектростанції, а тому час від часу тут проводять масштабне прибирання. Власне, цього разу до акції долучилися екологи, лісівники, нацгвардійці, волонтери, працівники НВП «Синевир», районні адміністрації, комунальні служби. На протязі минулого тижня оперативно-рятувальна служба долучилася до проведення робіт по розчистці Вільшанського водосховища від сміття. Загалом було задіяно 10 рятувальників з Міжгірського району, а також 4 водолази, групи водолазно-рятувальних робіт з міста Хуст. Працювало 2 одиниці техніки та також використовувалися плавзасоби. Кількість пластику, яку вдалося зібрати, вражає. Звідси вивезли не одне авто, завантажене відходами. Цього за період проведення робіт було завантажено близько 1500 мішків зі сміттям. Переважно це пластикові пляшки і сміття, яке прийшло і засмітило водосховище під час підняття рівнів води у річці Теребля і, відповідно, її приток. Весь пластик відвезуть у відведені для цього місця. Наступний етап – його утилізація. У допомогу ось цей прес, який передав Національному природному парку Синевир угорський підприємець. Ці пляшки спершу пресують, згодом відправлять на переробку. Однак, щоб розірвати цей ланцюг, викидати, збирати, утилізувати, потрібно змінити свідомість самих людей. Наразі екоінспекції доручили провести профілактичні бесіди з головами сільрад та попередити – за сміття будуть штрафувати. Поки не зміниться ставлення до природи кожного з нас, щорічні прибирання ситуацію не вирішать, а пластику у річках менше не стане.